Науковці приєдналися до формування заявки Дніпра на звання культурної столиці. Щойно відбулася остання зустріч, обговорення представників міської ради, фонду «Культурна столиця» та науковців щодо формування 13 культурних ініціатив міста. Основна концепція заявки – Дніпро, гравітація, тяжіння до Всесвіту та космічна столиця. Програму «Культурна столиця» започаткував Український культурний фонд. Окрім гучного титулу, місто-переможець отримує грант на реалізацію проєктів – 25 мільйонів гривень. Останній термін подання заявок – 15 січня. У нас там под каждую инициативу прописывается бюджет, причем предполагается софинансирование, то есть треть этого бюджета каждого проекта должен обеспечить город, или вот фонд «Культурная столица» тоже включится в эту историю, а 70% это за счет денег грантов.